Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Аптечки, бронежилети та турнікети. Як фотограф із Дніпра допомагає ЗСУ військовою амуніцією. Про це сьогодні говоримо, власне, з волонтером. Станіслав Губкін сьогодні в наших гостях. Пане Станіслав, я вас вітаю. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, наразі, яка ситуація з волонтерством на третій місяць війни вже? Кінець, так? Третій місяць війни. Доброго дня, Дніпро, доброго дня, Україна. Як і з першого, майже з першого дня, працюємо, допомагаємо. Зараз трохи вже впала активність, трохи вже важче стало допомагати, але є й свої плюси. У нас вже більше і більше з'являється в Україні необхідних аптечок, необхідних рюкзаків, і багато дуже людей завозить сюди з Європи. Тобто, якщо на початку війни у нас були проблеми з цим, ніхто не знав, де діставати, і ми, в принципі, все купляли через Іспанію, то зараз все проще. Зараз заходиш на OX, і вже там є дуже чудовий вибір. Якщо говорити за три місяці війни, наскільки військова амуніція здорожчала? Мабуть, впала ціна. Ціна впала, бо спочатку війни ціни були дуже високі. Розкажіть, будь ласка, яку саме амуніцію наразі, так, на яку амуніцію найбільше є попит та замовлення потреби військових? Це рюкзаки і це плитоноски. Бо плитоноска – це, в принципі, розхідний матеріал. Буває, що вона служить день, буває, що вона служить два дні, а буває, служить місяць. І тактичні рюкзаки так само. Вони можуть і погоріти, і порватися, і це такі, це розхідники. Ну і аптечки, звісно, аптечки, турнікети – це те, що має бути. Здавалося б, що за цей час вже, ну, мали б забезпечити всіх там рюкзаками, плитоносками, всім необхідним. Однак ще досі велика кількість лишається військових, яким потрібно допомогти. Звичайно, тому що це є розхідний матеріал, і неможливо одразу дуже швидко забезпечувати всіх. Тому працюють і допомагають волонтери, і ми всі працюємо як одне ціле. І ми працюємо разом з державою, і держава працює, і ми працюємо. І ми працюємо на перемогу України. Перемога буде точно за нами. Зазвичай в нашому прес-центрі ми запрошуємо волонтерські організації, але ж насправді ми всі знаємо, там всі сидимо в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі, що є волонтери, як Станіслав, так би мовити, поодинокі, які просто так от мають величезну аудиторію, мають певну репутацію в місті, людей, які їм довіряють, і, власне, так, волонтери. Тож, будь ласка, розкажіть, як у вас все відбувається. І чому не вступили, як усі там, наприклад, в якусь благодійну організацію? Дивіться, ну, напевно, як і багато хто з нас, з волонтерів, там перші 3-4 дні війни, ми всі сиділи просто в телефоні, читали новини і дуже сильно напружувалися. Не розуміло, що відбувається, мало хто вірив в те, що буде відбуватися. І десь на третій, на четвертий день я розумію, що в мене є дійсно велика аудиторія, в мене багато хто в Дніпрі знає, і не допомагати таким самим людям, нашим браттям, нашим сестрам, нашим українцям, як я, ну, я не маю права. Якщо ти маєш будь-яку аудиторію, кожна людина в Інстаграмі має аудиторію, там, ну, нехай там 100 підписників, це також аудиторія, треба з цією аудиторією працювати. Тобто, якщо ти не можеш бути волонтером, то роби донат. Якщо ти не можеш донатити, то просто поширі дописи. Або приїзди на місце, допомагай плести сітки. Тобто, роботи вистачає і головне – бажання. Щодо донатів, наскільки наразі складно випрошувати у людей донати? Ну, якщо дивитися локально по Дніпру, то трохи впав збір, тому що вже більше, ніж 100 днів війни. Люди і втомилися трохи, і фізично, і морально, можливо, трохи десь підрослабились, і таке є. І іноді треба робити таку маленьку-маленьку взбучку в соцмережах, нагадувати, і після цього... Що маєте на увазі під словом «взбучкою»? Взбучку трохи поскаржитися в сторіс, наприклад, в інстаграмі якийсь пост, який дійсно йде, звідсіля йде, тому що ти збираєш, ти розумієш, що ти не маєш часу, бо час – це життя. І ти хочеш зібрати якомога швидше все і допомогти хлопцям. Якщо падає збір, а в принципі 10-5 гривень – це вже активність. І збір падає не тільки фінансово, наприклад, статистика за годину 90 лайків, це дуже мало.
Ми просто ще воюємо з Інстаграм, Інстаграм удаляє мої пости. Чому? Які стосуються України, я не знаю чому. Угу. Є такий момент, він каже, це ворожа символіка і ворожі символи. От, і це також не показує мої пости, але якщо брати статистику, наприклад, 90 лайків, з них 8 поширень. Тобто 72 людини просто проігнорили, не поширили допис. Це мінімальне, що кожна людина може зробити. Якщо не маєш чим донатити, просто поширь допис. І, тобто у нас була ситуація, ми шукали машину на Харків, шукали 2 дні. І тільки після взбучки знайшли там десь варіантів 100, напевне, хто готовий буде відвезти. Бо до цього не було нікого. Тобто ось так працює насправді активність в Інстаграмі? Треба трохи поскаржитися, і тоді все буде окей. Ну, можливо, тут у людей... Я не виправдовую, звичайно, можливо, у них виникає якийсь захист. Ну, так би мовити, так і називається, так? Втомленість від війни і все, що стосується волонтерства, бо війни просто перелистують. Але ж на вашому прикладі ви показуєте, як з цим можна боротися. Також ви фотограф. Розкажіть, будь ласка, ми бачили, ви їздили власне на території, які були звільнені, це Харків, там, Київ, Київська область. Що бачили, що приголомшило? Чому вирішили взагалі туди поїхати? Що бачив, що приголомшило, напевно, більш за все, це ми коли були в Ірпіні, розстріляні машини і повністю пробиті кулями дитячі крісла. Тобто, і якщо ми бачимо одну машину, то в одну машину випускали там 3-4 магазини з автомату. Тобто, автівки? Цивільні автівки, це якась просто, це якісь звірства, які до сих пір, якщо б я не побачив на власні очі, я б не повірив. Як багато, власне, зафіксували ви цих злочинів? Ну, бачили, маю на увазі, скільки, як багато фото зробили? Бачили багато, фото робили небагато, ми більше їздили, відвозили допомогу бійцям. Mm. Тобто вони дислокуються в одній локації, потім їх перекидають на іншу. І у нас була можливість, ми привезли з Дніпра прямо в Київську область і все передавали. Тобто навіть у моїх друзів вдома під Ірпінем жили орки і залишили там сюрпризи. Ну, про які вже багато хто знає, які це сюрпризи. Скажіть, будь ласка, як багато ви, власне, відвозите? Бо я думала, що, ну, зокрема, там ви передаєте це військовим тут, у Дніпрі, а ви кажете, що ви ще займаєтеся передачею та транспортуванням. В тому саме питання, що ми зараз не допомагаємо, в принципі, територіально. Ми допомагаємо тільки тим бійцям, які знаходяться на передку, які дуже потребують допомоги. Але тобто це всім... треба ще передати, це напереду. Ну, і так, да, і ми так і працюємо. Тобто збираємо, я все шукаю, домовляюся про знижку, закуповуємо, потім перебираємо, аби не було маячків, і вже потім організовуємося і особисто відвозимо бійцям, передаємо в руки. До речі, наскільки важливо перевіряти на маячки? Бо ми всі пам'ятаємо, була історія у Дніпрі з аптечками, і не тільки з аптечками. Дуже важливо, у нас було 2-3 випадки вже було. Тобто перевіряємо, зараз останнім часом все окей, але раніше було. Тобто якщо було раніше, може бути зараз. Як складно випросити, домовитися про знижку саме от на придбання військової амуніції? Працює один класний аргумент. Я просто продавцю кидаю свій профіль в Інстаграм, він це бачить, і ми вже далі спілкуємось про знижку. Тобто знижка може бути дуже серйозна. Наприклад, тактичні окуляри, тактичні рукавиці коштують 600 гривень, ми їх забираємо по 400. Тобто 200 гривень на одній парі, а ми беремо таких пар там 40-50. І ми вже розуміємо, яка та ціна виходить. Скажіть, будь ласка, можливо, ну я так розумію, що ви не підраховували за цей весь час, скільки там допомоги це зробили, хоча, бачите, організації це роблять і викладають, звітують. Про які кількості йде мова? От ви зараз кажете, там, наприклад, рукавиці, от одна партія, це десятки? Дивіться, рукавиці вже більше 400, я думаю, точно є. Угу. 400. Тобто у нас є напрямки, якими ми займаємося. На один напрямок там 20 рукавиць, на інший 40, на і третій там 70. Тобто це все відбувається постійно, і це стосується і питоносок, і броніків, абсолютно всього. До речі, щодо напрямків, яким військовим допомагають, ну, якщо ми можемо це озвучити.
Ну, це була Донецький напрямок, Харківський напрямок. Їздили на Салтівку, це район, який дуже постраждав. Їздили за Кривий Ріг. Тут вже будемо без деталей, і, тобто і туди, бо там дуже було гаряче, і ми навіть потрапляли під обстріли. Чому, власне, ризикуєте життям, коли туди їдете? Ну, ми знаємо, у нас є невеличка проблема, маленька, в тому, що не завжди все доїжджає, куди треба, в тій кількості, яка є. Так, волонтери про це повідомляють. І саме для цього самі збираємо, самі закуповуємо і особисто віддаємо в руки. І якщо буде такий ланцюг, то нічого ніде не загубиться. Пане Станіслав, якщо говорити в цілому за волонтерський рух у Дніпрі, на Дніпропетровщині, як ви вважаєте, наскільки він потужний? Мені здається, самий потужний в Україні. Чому? Ну, так що склалося з 2014 року, як все почалося, я не знаю чому, чесно. Можливо, тому що Дніпро – це хаб, в принципі. Це хаб на Донецьку область, на Харківську область. І йде все через Дніпро. І навіть, наскільки я знаю, Притула відкриває свій склад у Дніпрі, щоб можна було якнайшвидше доставляти все. І у нас, в принципі, дуже багато небайдужих людей. При тому розкладі, що у нас місто там, мешканців мільйон, якщо я не помиляюсь, ну зараз ще плюс додався якась кількість, то у нас дуже багато активних людей. Щодо волонтерства, з чим ще є складнощі наразі? Ну, крім того, що у нас трохи падає активність, падають донати, там щось не доїжджає, ну це людський фактор, тут є те, що є. Є закупівлі деякі складнощі. Бувають, продавці хочуть трохи нажитися. За, в принципі, весь час війни одного разу я тільки там програв, скажімо так, 320 гривень на доставці нової пошти. Тому що мені мало відправити тактичні рюкзаки, які були дуже необхідні на харківський напрямок. Попросив скинути предоплату за доставку і все. На цьому все загубилося. Хоча ще три дні казали, що зараз відправимо. Тобто ми, тут питання не в грошах, а питання в часі. Ми програли час. І, в принципі, і свіжих ситуацій, вчорашня ситуація, замовив плитоноску. Я завжди, якщо новий продавець, замовляю одну плитоноску і дивлюсь на якість. Якщо все окей, то замовляємо вже партію. Прийшов на почту і побачив не те, що було на фото. Ну, відправив назад. Але там вже не було ніяких доставок, нічого не було. Тож, варто таки перевіряти. Дуже варто. Пане Станіслав, скажіть, будь ласка, ваша аудиторія, ваші читачі – це саме дніпряни або ж там це… Є Україна, є кордон. Це, в принципі, більша кількість Дніпро, плюс є всі міста України, і плюс це є за кордон. Яка активність за кордоном українців наших наразі? Хотілося б більше, якщо чесно. Що ви маєте на увазі? Ну я маю на увазі, наприклад, якщо дніпрянин може задонатити там 5 тисяч гривень, то за кордоном там прилітає 30 доларів. Чому так, як ви вважаєте? Не знаю, немає припущень. В принципі, кожен вирішує сам, як донатити, але хотілося б більше. Тим паче в іноземній валюті. Які поради ви хотіли дати волонтерам? Можливо, ті, які починають таку ж діяльність, як ви, самостійно? Будьте уважні, будьте дуже пильні, все перевіряйте і думайте, з ким ви працюєте. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. І нагадую, що в наших гостях сьогодні був Станіслав Губкін, волонтер. Говорили про те, як фотограф із Дніпра допомагає ЗСУ, військовою амуніцією і, власне, про таке самостійне волонтерство. Також хочу вам нагадати, що ми відкриті до ваших пропозицій, ваші запитання стосовно наших ефірів, до наших спікерів, ваші теми. Там розповідь про будь-яких героїв або ж волонтерську організацію, яку ви знаєте особисто, та про неї треба розповісти, про благодійні заходи. Наразі в Дніпрі, Дніпро – це такий величезний хаб гуманітарної допомоги, благодійних заходів, тому про це варто говорити. Наразі на екрані ви побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Дзвоніть нам та пишіть, ми обов'язково це прочитаємо, побачимо та ваших спікерів запросимо. Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що були з нами.